Сумах з вікна під'їзду випав чоловік. Інцидент стався в одній з п'ятиповерхівок на вулиці Романа Атаманюка. За інформацією рятувальників, чоловік впав на карниз під'їзду з вікна між п'ятим та четвертим поверхами. Постраждалого спустили на ношах через вікно та доправили до лікарні. У Сумах легковик збив 9-річну дівчинку. На вулиці 8 березня дитина вийшла з маршрутки та почала переходити перед нею дорогу. Водій проїжджаючого автомобіля «Шевроле» не встиг зреагувати. Дівчинку з травмами забрала карета швидкої. Наразі обставини ДТП з'ясовує поліція. У Шосткинця поліція виявила пакет з боєприпасами та вибухівкою. Реалізовуючи оперативну інформацію, правоохоронці на вулиці затримали чоловіка з пакунком протитанкових гранат, сигнальних мін, запалами до гранат, підривачами та тротилом. Відносно чоловіка відкрили вже друге кримінальне провадження.